Всім-всім-всім привіт, друзі, з вами я, Діаманди Кавун. Всім привіт, друзі. Так, друзі, сьогодні ми з Кавуном забилися. Так, нам треба дізнатися, хто кращий майстер, хто краще побудує мобів в Майнкрафті. Я, Діаманд, ну що ти знаєш. Ну ти ж знаєш. Так, давай, як завжди, на 10 тисяч гривень будемо якраз таки вирішувати, хто кращий. Сума. Так, я вже взяв кредит, тому я готовий до цього. Кредит, та ні, я заначку просто свою одну відкрив, тому нормально, грошей в мене достатньо. Тому, як ти можеш побачити, в тебе стінки ось такі з кавуну, а так. В мене діамантові. І, як ти можеш розуміти, ти будеш будувати там, де кавун. Ну, звичайно, а ти там, де діамант. До речі, друзі, якщо ви чекали відео з кавуном, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Таких відео буде все більше і більше. Так, забув сказати, дійсно, якщо буде мало лайків, ми не будемо знімати з діамантом. Так, тому, це давайте, правда. Друзі, кожен повинен поставити лайк, це 100%. Просто це кожен, точно, кожен. Друзі, бо ви не ставили лайки і не підписувались на канал, тому відосів не було з кавуном. Так, все, звичайно, давай, ти туди правда. Йди, я сюди, погнали. Так, а що будувати? Почекай, мені треба з підписниками побалакати. А, точно, давай. Як ви зрозуміли, друзі, я сьогодні буду трішечки та трішечки читерити. В мене є ось така скриня, давайте відчиняємо, і тут є ось такі кристали. Але це не звичайні кристали, вони будуть допомагати мені будувати. От, наприклад, мені треба побудувати пса. Я ставлю сюди, я просто дивлюся на цього песика і одразу будую. А от кавуну буде важко, але це ще не все. В мене щити є просто неймовірні, ви потім все побачите. Ну що там, кавун, ти готовий? Так, звичайно, перше, я готовий. Перше, кого ми будемо будувати, це собаку, це песика. Опа. Давай, ти готовий, в нас є 2 хвилини. Один, давай. 2, 3, погнали. Поїхали. Так, треба так, одразу давай. Брати якісь ось блоки білі, напевно. А які ти блоки вже взяв? Так, кажи, а я вже, а я тобі не скажу, Так, давайте ага, це сюди ну покладемо. Добре, так, так сюди, треба дуже сюди. Багато білих блоків. Так, дивіться, друзі, тепер треба, давайте з... Ладно, я не буду казати. Оп. Слухай, в мене буде найкрутіша просто собака у світі, я тобі точно? Чесно хочу сказати. Точно? Ти дійсно так вважаєш? Я думаю, так, що звичайно. В мене. Ні, в мене. А які очі, які просто... очі будуть? А які хочеш, ну, у собак можуть бути різні очі, я вважаю. Різні очі? Ну, добре, подивимось, хто як побудує. Але мені дуже цікаво, наскільки в тебе буде, знаєш, некрасива собака, бо в мене просто щось неймовірне буде. Буде гарнесенька в мене гарнесенька, собака, ну, гарнесенька, я каже. Я тут вже таке будую, так, ти просто будеш в шоці, подивитися 3 блоки чесно. Сюди, ага, зрозуміло. Що там за 3 блоки? Ти що та там я взагалі просто, робиш? Та ні, нормально все в мене, я просто, знаєш, точно? рахую якраз таке. А, ну рахуй тоді, добре, так зараз. Так, ну що, як ти там? Так, вже встигаєш? Вже крута собака, так. Крута? Так, ну, що там в тебе? Друзі, ви це бачите самі. Ти що, так, дивишся? Ні, я не дивлюся, все нормально, не думай там нічого. От і не дивись. Так, скільки в нас часу ще залишилося? Часу небагато. Так, треба поспішати тоді, давай. Поспішати, точно. Так, треба біла вовна, ага. Хоча не сіра, де сіра вовна, я не розумію, а? Так, ага. Так, треба поставити так. Якось ось так. Боже, друзі, це що за пес у мене? Вау. Так, ага. В мене ага. Крутіше діамант, це 100%. Я думаю, що я Боже. Переміг, ну серйозно. Та ні, ти не переміг, але ти просто будеш зараз кричати від сміху, коли побачиш мого песика. Ні, все, я побудував, це просто найгарніший пес у світі. Найгарніший, серйозно. Зараз, ну почекай, не встигаю. Так, але ти можеш подивитися в мене, що я будую. Вже на цьому моменті, ага. Якщо ти вже побудував, але добудовувати вже так, не можна давай. Буде. Ух ти, а що це взагалі за фігня така? Як це? Це песик, я просто не вмію будувати. Це так, а ну виходь звідти. Я так, вийшов. хвостик треба побудувати. Ось так, ось так. А я своєму побудував хвостик. Так, а я вже теж зробив майже так. Секунду, майже зробив. Так, все, давай. Я готовий. Подивись, який в мене песик. Ну так, в тебе смішний, але в мене ще смішніше. О, Боже мій, це що за кіт? Слухай, в тебе дійсно на кота. Та, схоже, це не песик, а це кіт. Це пес. Він навіть посміхається.
Звичайно, посміхайся. Так, добре. Давай все видаляємо і починаємо далі. Хоча, знаєш, я думаю, що бал. Я думаю, нікому не треба давати бал, бо подивись. Подивись. У мене не схоже на песика. Де в тебе не схоже? Схоже в мене на песика. Та добре. Давай тоді 1-1. Ну добре, давай. Добре, 1-1. Видаляємо наші оці будівлі. Ну що ж, друзі, я все видалив. Ти як там, камон, повидаляв? Я видалив. О, так, молодець. І тепер давай будувати селянина. Ти готовий? Опа. Так, селянин, давай. Приїхали. Теж 2 хвилини, 1, 2, 3. Але, друзі, давай, в мене є чити. Вже. Подивіться, в мене вже селянин побудований. Він дійсно крутий, він як велетенський. Як побудований? А що? Та ні. Я майже добудував. Тобі почулося, як тобі це? Почулося. Так ми тільки почали будувати. Як та ні, ну я майже побудував. Подивіться, друзі, який він крутезний. А тепер давайте подивимось, як там будує кавун. Так, ага, подивіться. Ай, змовне щось тут будує. Напевно, ось так от. Кавун, як там в тебе все виходить? Як там в тебе все виходить? Та вже майже вийшов селянин, ну дійсно. Майже вийшов, слухай, ти змовне ж робиш коричневою, так? Ну так, а що? Откуда? А звідки ти взагалі знаєш? Ні, я так просто, знаєш, ну здогадався, бо він коричневий, знаєш. Так, давайте так, ще подивимось, як він там будує. Подивіться, це що за селянин? Та ні, в нього часу не вистачить на те, щоб побудувати. Вже майже 2 хвилини, до речі, пройшло. Так, як це пройшло 2 хвилини? Ну, ти ось що, так, ось так, майже пройшло. Ну, вже, так, знаєш, хвилина 30, десь так, опа. Подивіться, друзі, як він робить, А де руки в нього? А, точно, руки, так, ось тут. Так, друзі, подивіться, який в мене так. І який в нього селянин. О, ну я думаю, що я виграв. А ну все, закінчуємо. Та як це закінчуємо? Все? Ну все. Ну часу немає. Трішки, так, все, не буду, я зараз ламати почну так, ламаю. Так, ні, все. Не та треба ти все ставити. Руку йому зламав, на та не треба ставити зламав. Більше блоки, бо все, час вийшов. Подивись тепер, який в мене, який в тебе селянин. Так як це так? Він не міг тебе такий вийти. Ну так я побудув. Так він... Ні, так він не з блоків зроблений. Як ну, це не з блоків? З блоків. Я там по пікселям його робив. Як це по пікселям? О, подивись, тоді подивись, я зараз можу брати та стояти на ньому, бачиш, я стою на ньому. А чому я не можу на ньому стояти? А я не це знаю, бо ти, якийсь, та ні, діалан. які чити, та ні. Це мод якийсь. Та це не чити, ну ти подивись просто, який селянин латинський. Та я провалююсь, він не з блоків, якщо це ну було що? Блоки, я не провалювався. Та ні, це нормально все, та це мод такий, він ще ні, це не мод, це так побудував. Та ні, ну то подивись, краще, тому, який красень в мене, який... Та він не красень. О, Боже, мій, що це за какашка? Так я хоча б щось побудував, сам ти какашка. Та ні, давай, ладно, давай. 2-1 тоді в мою користь, як ти згоден? Подивись, 3, просто, ну... 3-0 дійсно. В мою користь. Та 3-0. Що, 3-0, та ні, подивись. Так, то, все, давай, ламай свого, ось цього. Та я свого зламаю. Я не знаю, селянина, ну добре. Так, друзі, ми тепер візьмемо та зламаємо ось цього селянина. Блін, він не повірив, що я його, ну, типу, побудував. Але, в мене є якраз таки ще один козир у рукаві. Якраз таки зараз він подумає, що я не читер, бо якраз таки зараз будемо будувати зомбі. Я побудую дійсно справжнього зомбі сам. От як перше завдання було. Ну що там, кавунчик, готовий, так, давай, ти готовий? Давай, зомбі готовий, будемо зараз робити зомбі. Так, друзі, знову треба... Так, вовна нам потрібна, напевно. Ну, коричнева якась, так де вона потім, якраз таки яка ще, ага, зрозуміло, давайте беремо ось цю, сіру і синю. Синя, опа, все, так, тепер починаємо будувати. Так, раз, що два. Що ти там будуєш? А, що я готую? Та ні, я будую. Я будую зараз зомбака. Та що ти зомбака. Там будуєш? Знаю, як ти там будуєш, звичайно. Так, а що, ну зомбі, що таке? Ну, тобі щось не подобається, ми ж домовились зомбі робити. Та мені все не подобається, ти мухлюєш, а так не можна робити. Та ні, я не мухлюю. Мухлюєш, я тобі та сказав. Ні. Так, друзі, ось це беремо, тепер починаємо будувати ще. Так, треба, ага, туп робимо.
Напевно, десь що ось такий. Що ти там робиш? Ну, я що, що, що я роблю? Ну, так нормально, що ти чуєш, бо я коментую, що я роблю. Ага, ну, ну зрозуміло. А ти що там, що ти там? У тебе все та виходить, я а? Я будую дуже крутого зомбі, просто дуже крутий. Дуже крутого? Та ні, в тебе не вийде дуже крутий зомбі. Та мене вже вийшов просто самий крутий зомбі в світі. Та ні, не може бути такого, ти мене обманюєш. Ні, не об... О, це він буде крутецький, все, Діамант, ти вже програв і так, а зараз ти ще більше програєш. Та ні, ну будь ласка, зараз я майже добудував. Так, 1, 2, 3, так, сюди будую, я майже закінчив вже, я майже все закінчив. Да, що ти кажеш, так, постривай, так, зараз сюди, так, ага, так, давайте, друзі, тепер руки, йому треба зробити, обережно, ще, так, давайте, скоріше, так, дуже добре, тепер очі, давайте зробимо ось такі, так, о. Я ось так зроблю, і ось так зроблю. Так, а ось тут ще. Оп. Так. Це буде рот. Все, кавун, закінчуємо. Так я теж закінчив. Все, давай, можна дивитися. І це зомбі. Ну так це зомбі. Так в мене краще виходить. Подивіться, друзі. Чому в тебе всі мови з посмішкою ось такою? Та тому що вони веселі, а твій якийсь злий. Тому а це він що танцює? Він що танцює? Що з його руками? Чому в нього вони такі це тонкі? Брейк-данс. Він що, у залу не ходить? Він не ходить в зал, навіщо ну, йому ходити добре, в зал? Ну, щоб, знаєш, підкачатися, їсти. Щоб їсти щось таке, знаєш, тяжке, щоб взяти корову якусь підняти і все. А в та мене, подивися, які руки, просто який тул, ну, просто ух ти. Таке, а це, що це таке взагалі? Це мавпа якась, чи яка що? Мавпа? Це зомбі. Ти ж казав зомбі будувати, це ну мавпа що? Яка? А що, а мавпа не може бути зомбі? А ти що тут ставиш взагалі? А, та ні, а це просто він заспавнився. Це що тобі, підсказка? Він просто, він... Чого та, його ні, знищити не він, можу? Та ні, він заспавнився так, за а ну, підсказка? Як це, ну, як це, все, він знищився. Прибрав, ти знову програв, Діамант. Так як це я програв, як це я програв? Ну подивись, о, друзі, проголосуйте, який зомбі вам сподобався більше всього? Ось цей, чи так ось цей? Так ти нечесно його побудував. Так як це нечесно? Ні, все. Зараз ми все прибираємо і будемо будувати наступного моба, бо мені здається, що я виграю. Але ми потім подивимося. Та ти вже що програв 10 тисяч разів, поки будував. Дискваліфікація це. Та ні. Так. Друзі, ну якщо кабун думає, що я читер, то ми будемо дійсно як читери все робити. До речі, кабун, ти готовий будувати голема? Голема? Ну, спробую. Так, звичайно. давай, починаємо, так. Друзі, так, ага, подивіться просто ось так. Давайте ще будуємо. Ага, так, а вон як ти там, тебе все виходить? Так, мене все виходить. Я вже побудував, в мене та просто, як, знаєш... Та як, ти знову з читами, Діамант? Та якими читами, Я ще блоки не підготував, а ти вже все там побудував. Що та це ні, але я пошуткував, я просто хочу, щоб ти, знаєш, скоріше робив. Так не шуткуй ти так. Ну добре, давай, знаєш, як зробимо, я напевно другого почну будувати зараз. Та якого другого? Як ти першого взагалі побудував? Ну да, я тобі сказати. Так, я вже чотири побудував. Та яких чотири? Ще 34, скажи. Я шуткую, насправді. Я шуткую, бо я вже побудував 5. А, знову дискваліфікація буде. Та що це таке? Що це за ноги в тебе такі? Ану. А чого ти дивишся? За собою. А що, мені що, дивитися не можна? Просто подивіться, друзі, які могутні в мене голими вийшли, і мені здається, що це дійсно прикольно. Так, але це те, що робив ось цей кавун, мені зовсім не подобається. Але це фігня, я в цьому впевнений, що в тебе дійсно якась там фігня. Та ні, не може бути такого, що в мене фігня, бо в мене просто ідеально схожі голими, ти ніколи таких не бачив у житті. Та де там вони схожі? Ну я все, ти можеш в принципі вже програвати, можеш більше не будувати, бо ну дійсно, я не можу сказати, що ти можеш побудувати краще в мене. Який крутий качок. Качок, це що таке? Це що за телепузик якийсь то? Це не телепузик, це в тебе там мавпа якась, а я взагалі буду. А як ти дізнався, що в мене мавпа, якщо ти не дивився? Ну, я так думаю, розумієш, я телепат. А, зрозуміла, чому в тебе одна рука довше за іншу? А тому що так треба, зрозумієш. А ти не забудь гарбузову качає. Голову поставити зверху. А я сам вирішу, що мені робити з ним. Зрозумів, це, зрозуміло.
моя така картина виходить. А слухай, так, дивись, дивись, зараз я те ще зроблю. Не треба мені нічого робити, зрозумів. Так, я сам почекай, почекай. Зробити. Так, і треба взяти, звичайно, кавуна ще. Кавунчик, іди сюди зараз. Кавунчик, подивись, чином. Я тобі будую вже, я тобі вже побудував, якраз таке, ось голема, подивись, подивись. Бачиш, бачиш? Та усьо, тобі, тобі ось побудував внизу, подивись вниз. Там очі, та не, вниз, не вниз, подивись, ну подивись. Так, сюди, що ну, там кавун, в тебе? Ну кавун, ось, бачиш, я побудував тобі голема. Та це фігня якась, зараз буде нормальний голем, ну добре, добре, ану дивлюся, ану дай посмішка, дай посмішка. Що, він злий, голем, злий тепер? Так, він злий на тебе, тому що ти читер. Читер? Та ні-ні-ні, я не читер, можеш дивитися, що я побудував. Та що це за фігня, ти знову подивись, з чотири. Цілих п'ять големів я побудував. Так, слухай, я знаю, що можна з ними зробити. Ти насправді нічого не побудував, так, Діаманте? Так? Що, та ні, ну, так, в якому це сенсі, я побудував. Хто сказав, що я не побудував? А що, блоки ось так от можу прибирати, чи що? Що, де блоки? Блоки прибирати? Голови. Та ні-ні-ні-ні-ні, ти не розумієш що просто нічого. Що ти там будуєш? Що ти там будуєш? Так, секунду. Що ти там будуєш? Так, та нічого я не будую. Так, слухай, кавуна, ти щось будував? Я, ну звичайно, а ти що, не будував нічого? Та ні, я не бачу, що ти щось побудував. Ти ще й кавуна мого зламав, ти навіть нормально вирізати не зміг. Ну вибачай, зараз це зроблю, почекай. Ну давай, давай, зроби, зроби. І що ти там зробиш? Ось, бачиш, ось ось стіна в тебе поставлена, все, без питань. Слухай, давай тепер вівцю спробуємо зробити. І все, без питань, хто краще, хто краще. Я знову краще зроблю. Ну, слухай, я до цього, звичайно, готовий. Я вже переміг скільки разів, ти не рахуєш? Ну, звичайно, 23? Звичайно. Скільки? 23? Та ні-ні-ні-ні-ні. Ти не можеш стільки разів перемагати мене, бо все ж таки сам розумієш. Я кращий за тебе завжди був і та буду. Та ні. Зараз я ось так зроблю, це дійсно буде вівця, яка буде схожа на тебе. Що на мене? Ні. Мені не треба. Так, друзі, один... Два сюди. Так, Діамантику, так, давай, ага. Давай, що ти там, два, три, ти і рахувати вже навчився? Та, ну звичайно, там... звичайно, я будеш. Ж в першому класі вчуся. А, нічого собі, ти, напевно, відмінник там. Ну, звичайно, в мене грамоти ну, просто молодець. Кожен день. А що, у першому класі є грамоти? Я ну, навіть не знаю. Так, звичайно, а в тебе ще не було? Ти ніколи не отримував грамоти? Ну, я знаєш, коли їх отримував? Ну, коли я пішов в магазин та купив собі грамоту сам. А, зрозуміло, тобто ти купляєш якраз таки грамоти, тобто ти, знаєш, ти можеш і купити там, я не знаю, документи якісь, зрозуміло з тобою все, зрозуміло. Так, що там твоя вівця? Та в мене нормально все з вівцею, це в тебе щось ненормально з грамотами, мені здається, купляєш ти десь там їх. Давай, це, давай, це давай. Ще потім, це ще потім хизуватися, розумієш? Так, да, хизуватися, а перевірочку є? Не хочеш від там, я не знаю, СБУ якоюсь-то? Ні, не хочу. Ну от і все, я теж не хочу. Так, давай, давай, так, беремо сюди. Так, моя вівця ідеальна, ідеальна, вона дуже сильно схожа на Діаманта чомусь. Ой, а в мене схожа, я не знаю, на кого навіть вона схожа, бо я ще не побудував. Бо я роблю дуже класну вівцю, знаєш? То б сумнівався, що ти її не побудував ще. Ну, так о, не треба ображати мене. Це ж діамант. Мене. Це ж туп, ну, це ж дійсно діамант, ну я не можу. Так, просто. Діамант, діамант, ла-да-да. Ти що, з діаманту робиш вівцю, чи що? Так, ну слухай, ну дійсно схожа така, схожа. Та ну, схожа. Не може бути так, а такого. В тебе там що? А що це за фігня взагалі? Це що, що за тварина? Тварина? Це заєць? Та який заєць? Це заєць? Ні! А, свинка! Свинка, точно. Як яка свинка? Так, яка ага, свинка? Ага, ти знову тут щось неправильно робиш, але я зараз це зроблю по-іншому. Що по-іншому? Що по-іншому? Подивись, так, яка все. Вівця в мене красива. Ага. Слухай, є одна ідея в мене, чесно хочу сказати, є вона одна в мене. Яка, яка? Ти що? Це протиправо, це протиправо, все. Я зараз переможу, якщо ти підірвеш. Чи ти вмикати? Та ти вже дискваліфікований ще з початку відео. Як це так? Та ні. Слухай, ти зараз мені будеш платити 10 тисяч гривень, зрозуміло? Ні, я нічого тобі платити не буду, тому що ти читер. Та ні, ти сам читер. Подивись, ти динаміти поставив, не можна так робити.
робити, це проти правил. А вівсю можна ставити поряд і розмальовувати з нею? Та ні. А чому ти так не робиш? Проти правил я не робив нічого. Це проти правил. Ніхто не казав про те, що не можна так робити. Не можна так робити, ми домовлялися з тобою. Подивись, яка вівця в мене. Опа, подивись, дійсно класно. Голома поставив, він теж тут взявся? Так він прийшов, він пам'ятаєш, я тобі його побудував, він просто прийшов сюди. Ага, подивись краще, як його побудувати. Вона що, полуницю переїла чи що? Чому в неї ось рот червоний? Тому що в неї день народження, я їй купив 3 кілограми полуниці, а що? Боже ж ти мій, подивіться, друзі, моя вівця. І вівця якраз таки кавуна. Вона бути з динаміта, розумієш? Так, ну тут навіть страшно якось, страшно дивитися на твою вівцю. Чому ти ставиш динаміт? Та ні, якась худа, ти її взагалі не кормив, я так розумію. Так це спеціально, так, вона просто така і потрібна. Це домашня вівця, це не для того, щоб її їсти. Домашня вівця? Навіщо комусь домашня вівця? Ну, щоб, знаєш, ну, в тебе, ну, наприклад, у когось собака, в когось кішка, а тут вівця буде ось така, мила дуже. Так сенс з неї, я не розумію. Ну, бігати буде, щось там, знаєш, як і кішка. Так, слухай, давай мені вже мої 10 тисяч гривень, ну, та ні, які 10 тисяч гривень? Це ти мені повинен 10 тисяч гривень. Я у кожному змаганні переміг тебе. Та ти програв, це дискваліфікація була, ти читив. Та ні, такого не може бути. 10 тисяч гривень, давай, я тобі зараз скину свою давай, картку. Давай, ти мені їх зараз даш. А, ти хочеш мені скинути свою картку, щоб я з неї перевів собі гроші. Та ні, я номер картки дам, на яку треба перекинути гроші. 10 тисяч гривень, пам'ятаєш? Та які тобі гроші, я більше нічого не хочеш, гроші. Ну, тоді давай, вже йди далі кудись, бо мені не потрібно тут нічого від тебе, бо я переміг. Як завжди, не хочеш ти приймати своє, якраз таки, знаєш, як ти програв. Все, давай, не хочу з тобою спілкуватися. А все, тоді йди. Друзі, а ви напишіть у коментарі, хто переміг, я чи кавун, бо кавун якраз таки динамітом заставляв, будував ось такі, це навіть на вівця, я не знаю, хто це така, бо подивіться, друзі, навіть я не знаю, що з її ногою, що це таке, ну навіть якщо так подивитися, то в мене більше схоже на вівцю, ніж у кавуна, але я робив це без читів, а от він робив, я не знаю, що ви бачили, як в нього блоки просто з'являлися, він теж чити використовував, тому зараз пишіть у коментарі, хто переміг і на пишіть, хто кому відправляє 10 тисяч гривень. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант, і кавун, який десь тут бігає. Всім бай-бай, слава Україні!